Шановний читачу, адміністрація Республіканського будинку звукозапису та друку Українського товариства сліпих просить пробачення за можливу наявність на запису сторонніх шумів. Це пов'язано із будівельними роботами, що ведуться поруч із нашим підприємством. Катажина Грохоля. «Ніколи в житті». Роман. Переклад з польської Андрія Бондаря. Інформаційно-аналітична агенція «Наш час», Київ, 2008 рік. Читає Віктор Власенко. Зализую рани. Я покинута жінка. Покинута жінка з дитиною. З донькою. Підлітком. Чи це означає, що я стара? Аж ніяк. Просто це моя донька Тося стара. Тося радить мені не перейматись. Мовляв, якщо ми таки мали розлучитися, то краще тепер, ніж за 10 років. Вона теж думала, що настав кінець світу, коли Анджей з 8-го В сказав, що більше її не кохає. Але пережила. І зараз він їй до одного місця. Так само буде і зі мною. Адже ми можемо залишитися друзями, як в американських фільмах. А за неї, щоб я не турбувалась, бо він сказав, що завжди буде їй батьком. О Боже, чому це зі мною трапилось? Чому мій чоловік не ходить до 8-го В? Тоді він точно не зробив би іншій жінці дитину. Йому слід би ходити до 8-го В, адже він на тому ж рівні розвитку, що й Анджеєк моєї Тосі. Я його ненавиджу. Усі вони однакові. Щоразу, думаючи про непристойні речі, я чую улюблені слова моєї мами. «Юдито, як же так? Хіба я так тебе виховувала?» Я вихована вже давно. Від миті, коли цей процес мав би закінчитись, минуло вже 30 із чимось, але він все триває. О, матінко! Не досить того, що видали мені таке ім'я, Юдита, то ще й братика мені зробили. І намагалися виховувати. Мене не виховували, як нечемну панночку з непристойними думками. Я мусила прибирати за собою кубики, іграшки, ляльки, колготи, труси, книжки, склянки від чаю, попільничку, келишки, пляшки тощо. Чемно казати «доброго дня», «до побачення», «перепрошую», «прошу», «дякую». Мити руки перед їжею, а ліпше ще й після. Не відповідати, коли не запитують. Бути доброю до братика. З братиком я мала проблему. Охоче відвела б його до лісу і залишила б там назавжди. Замкнула б у хатинці на курячих ніжках. Перетворила б на оленятко, віддала б сніговій королеві, з'їла б, потім урятувала б його і привела назад. Тоді я стала б родинною героїною, і мене б любили сильніше. А потім він би подорослішав і переїхав на інший кінець світу, і тоді б вони любили мене ще більше. Як і можна було сподіватись, я не відвела братика до лісу. Ніхто його не з'їв, не спік, не заморозив. Мені не довелося його розморожувати. Я постановила собі щиро і відверто подумати про це, затикаючи вуха на слова моєї мами: «Господи Боже, я не так тебе виховувала». Братик вистояв у тих складних умовах і став художником. Я його люблю і не мушу більше нікуди відводити. Він сам забрався на інший кінець світу, тепер його люблять іще більше, бо він далеко. А мої непристойні думки пов'язані зараз переважно з чоловіком, який просто стрибнув собі наліво і зробив дитятко – Йолі. Йоля – це жінка. Вона страшно потворна, у неї золотий зуб, вузькі губи. Вона стара і зморщена, з кривими ногами. І найкраще було б, якби вона взагалі не мала грудей, а мала б ницу вдачу, свинячі очиці.
Ось так я собі люблю думати про неї. На мій превеликий жаль, Йоля виглядає чудово. У неї прекрасна фігура. Може, вагітність трохи її зіпсує, буду оптимісткою. Вільно розмовляє трьома мовами, користується нічними кремами і точно не курить у ліжку. Сподіваюся, врешті-решт у неї зламаються зуби, і дантист у стані афекту або чомусь такому поставить їй золоті коронки. Мій шлюб складався в основному з некуріння в ліжку, неїдження в ліжку, непиття в ліжку, з необігрівання спальні, бо це корисно. Ми більше не робили, ніж робили. Мені варто перестати дивуватися з того, що мій шлюб так закінчився. Якщо йдеться про спальню, то єдине, про що я мріяла, лягаючи до переохолодженої постелі, це щоб чоловік не чіпав мене, не витягав із ковдри, покривала та успадкованої від дідуся грубої фланелевої піжами. Наскільки я знаю його вподобання, дитину Йолі він точно зробив у холодильнику. Боже, чому це зі мною трапилось? Саме зі мною? Адже статистика каже, що це трапляється з кожною десятою жінкою в нашій країні. Чому я мусила бути цією десятою? Достатньо було б лише зайняти якесь інше місце у статистиці. Крім того, чому він зв'язався із худішою? Статистика каже, що чоловік зазвичай зраджує дружину з пишнішою від неї жінкою. Це я пишніша. Брехливі математики зруйнували мені шлюб, що мав цілком непогані перспективи. Тепер я страждаю, помираю. Чому більше ніколи не доведеться мені почути підвищеного голосу «Де та кава до дідька?» Чому мене це так страшенно засмучує? Більше ніколи я не сплутаюся з жодним представником цього чужого виду. Ніколи. Всі вони однакові. Зав'язую з кавою. Потім ми мали дуже приємне розлучення. Церемонія була коротшою за вінчання. Менше було і присутніх. Ані півсвідка, ніякого шампанського. «Я залишаю тобі квартиру», – сказав він. «Чудовий чолов'яга, чи не так? Залишає мені нашу спільну квартиру, кредит, за яку ми виплачували разом протягом останніх 10 років. Щоправда, нас прописали там його дідусь і бабуся, але викупили ми її разом. Він мені залишає». «Розійдімось культурно. Ти ж не будеш сваритися за машину», – сказав він у коридорі суду. «Ти ж знаєш, це моя робота». Брехав, як завжди. Він працює економістом. «Та щоб ти став професійним водієм, Номе?» Я посміхнулася. Серце ридало. «Як забажаєш, дотепер шкодую. Більше ні слова про того карлика, присягаю. Він ще буде за мною плакати». «Не плаче. Його бачила моя подруга Уля. Він чудово виглядає, схуд, носить за нею покупки, а Йоля з чималим животиком могла б стати рекламою вагітної жінки. У неї на обличчі навіть гормони не повисипали. Чому мені так не щастить? Не міг він залетіти з якоюсь жінкою, котра колись у дитинстві захворіла на віспу і видряпала її, від чого назавжди залишилися сліди та проблеми зі шкірою, і котра була б товстою та дурною? Чому він ходить із нею по магазинах, а зі мною не ходив ніколи? Більше жодного слова про ці уламки справжнього чоловіка, про цю жалюгідну імітацію. Ніколи. Я сподіваюся, що він принаймні влаштовує їй скандали, якщо вдома немає кави. Може, я стану начальником митної служби і видам розпорядження про заборону ввезення кави. Ось так я залишилася сама, позаду вже проплакані ночі. Ніколи більше я не плакатиму через чоловіка,
Я вирішила почати нове життя. І почала зі зважування. Не скажу скільки. Це можна перевірити, звісно, під примусом. Але невеликим. Приспати, зважити без мого відома і слідкувати, щоб я ніколи про це не довідалася, бо знайду і уб'ю. Потім я зробила ревізію моїх життєвих звершень, балансу втрат та надбань. Безперечно, крім дочки, я маю ще надмірну вагу, і це слово-сполучення мене дратує. Крім надмірної ваги, я маю маму і тата. Обоє після розлучення живуть окремо. Я зауважила, що сьогодні людям набагато легше стало розлучатись та обманювати одне одного. І це прикро. Навіть якщо йдеться про пари з великим стажем, що можна було б сказати про моїх батьків, якби не розлучення. Ми в постійному контакті, бо вони за мене переживають. Мій брат живе на іншому кінці світу. Окрім доньки, надмірної ваги та батьків, я маю неперерізану пуповину, про що я довідалася з мудрих книжок. Психічно, звісно. Мої батьки токсичні, так стверджує література. Я прожила 30 чимось років і нарешті натрапила на книжку, котра мене просвітила. Не знаю, що з цим зробити, а мені так приємно жилося. Про надмірну вагу я теж довідалася з преси, а кажуть, що телебачення шкідливе. Крім доньки і надмірної ваги, батьків, неперерізаної пуповини, мене мучать проблеми емоційного характеру. Кожен мужик, який мені траплявся, або взагалі не працював, або був трудоголіком, або наминав на здоров'я всіляку парость, з огидою позираючи на мої бівштекси. А зараз мужики взагалі ні на що не здатні, всі однакові, або крім мобілки має вшиту капсулу, або розлучений. Мобілка ще не вшита, але вже майже. До сьогодні я не розробила тесту, котрий дозволив би дізнатись, що на мене чекає. Ще до того, звісно, як я вгрузнув залежність від нього. Котра, безперечно, закінчиться трагічно, бо моє кохання повинно його вилікувати. Не виліковує, а я зализую рани на самоті. Навіщо я зустріла свого майбутнього екс-чоловіка, який любив спати в холодній кімнаті? І навіть мови не було про куріння в ліжку, а також про читання. Чому йому заважало світло? Крім доньки, зайвої ваги, батьків, неперерізаної пуповини, проблем емоційного характеру, я маю у своєму розпорядженні цілу гаму інших дрібних неприємностей, що руйнують моє життя. Наприклад, у мене протікає умивальник. Повинен був прийти сантехнік, але спочатку забув він, а потім і я забула. Щойно вирішую сісти на дієту, як раптом виявляється, що знайомі, які ніколи не влаштовують помпезних прийомів, несподівано якраз на такий мене запрошують. Не знаю, звідкіля вони довідуються, що я збираюсь голодувати. Не виключено, що вони мають тісний невербальний контакт із моїм холодильником. Тільки-но там з'являється баняк капустяного супу на 4 наступних дні дієти. Стається диво. Вони телефонують і кажуть: індуський вечір, або шинка з зеленим перцем, або вершина підступності. Крім доньки, зайвої ваги, батьків, неперерізаної пуповини, проблем з чоловіками, краном та підступних приятелів, у мене є собака. Його звати Борис, і він не має зайвої ваги. Усі сподівання я покладаю на думку колеги, який каже, що кожен пес схожий на свого господаря. Хоч не приховую, що я не хотіла б мати на грудях шерсті. Тільки подумати, ще в лютому я була щасливою заміжньою жінкою. Це було 4 кілограми тому. Відгадайте, чим закінчилось моє велике кохання.
Гадаю, у мене абсолютно пересічні проблеми, і це мене рятує. Сьогодні зустрілася з ексом. Він був запобігливо милий. Я підозрювала його в найгіршому і не помилилась. Так от, він пропонує мені гроші на маленьку квартирку. Бо та квартира була ніби його дідуся з бабусею, тож я сама розумію, що ніби не маю на неї жодних прав. Так, наче я сама цього не розуміла. Тож він висловив надію, що я погоджуся, бо гроші і так мені не належать. А він якраз демонструє тут ніби свою та Йолину добру волю. Йолину. Йоля повинна вирішувати, де житиму я і моя дитина. Тільки через мій труп. Я погодилась. Тепер у розпачі. Тося каже, що ненавиділа ту квартиру, і що дуже добре. Я подзвонила до Улі. Не знаю, що робити, не знаю, де ми будемо жити. Грошей вистачить на малосімейку. Я не хочу до дідька Лисого жити в малосімейці. Нехай він до дідька живе собі в малосімейці. Уля сказала, щоб я не переживала, що біля неї є маленький шмат землі, що за гроші на ту кляту готельку можна збудувати маленький охайний будиночок, що все робиться на краще. Ідіотка. Увечері Борис прийшов до спальні. Я пустила його до ліжка, закурила сигарету, зжерла булку і накришила. Шкода, що той Йолин цього не бачить. Дзвонили з редакції, мовляв, що я собі думаю. Милий Боже, що я думаю? Я думаю про те, щоб вона захворіла на віспу, і щоб розтовстіла, і щоб забувала купити кави. Що я думаю про листи, котрі чекають на мене вже кілька тижнів. Справа в тому, що я 7 років працюю в цій редакції, тож вони йдуть мені назустріч у зв'язку з моєю життєвою ситуацією і передають мені листи через кур'єра. Я повинна поспішити, вони бажають мені успіху. Так-так, моя робота полягає в тому, що я відписую на листи читачів у будь-якій справі. Я – база даних, оракул. Як збільшити груди, як їх зменшити, якими кремами користуватись, якщо шкіра жирна, якими масками після 30, що робити, коли в тебе проблеми з донькою і коли зраджує чоловік, як шукати роботу і як не дозволити над собою знущатись, куди йти по допомогу, якщо він п'є, як одягнутись, коли в тебе фігура яблуко, як приховати занадто короткі ноги тощо. Що зробити, щоб він не пішов до іншої? Звідки я знаю? Не люблю села. Я поїхала до Улі. 30 кілометрів від міста. Ідіотизм. Це не для мене. Адже я не кину роботу. У мене немає машини. Я не люблю села. Поїхала лише тому, що пообіцяла. Щоправда, є електричка – такий собі трамвай із 3 вагонів. Справді зручний і симпатичний. Я їхала і їхала десь годину. В житті більше не буду ним їздити. Діра. Уля чекала мене на станції. Одна колія, трамвай раз на годину, жодного магазину, 5 будинків навхрест, немає мови. До школи звідти 2,5 кілометри. Тосі взагалі не розкажу. Вона точно не захоче переїжджати з міста. Уля провадить мене серед беріз. Обожнює берези. Вона, мабуть, збожеволіла. Перед колією ямка. Звісно, я туди падаю. На волосинку від перелому ноги. Підбори провалюються в пісок. Улині очі блищать. «Дивись, це тут!» – вона зупиняється і показує мені землю, яку я начебто повинна купити. Пустище, поле, оране років 30 тому. Один пирій, страхіття.
Я розмовляла з власниками. Віддадуть за 10 000. Ми тобі допоможемо. Я повинна жити на цьому пустищі далеко від міста, біля електрички, яка їздить раз на годину, без телефону, бо телефонної лінії немає, в піску і в болоті, без магазину, кіно, театру, друзів. Раз спершу на чайок до Улі, а потім піду розмовляти з власниками пустища. Мені не складно, нехай Уля знає, що я зробила все, але це не для мене. Будинок Улі прекрасний, вікна виходять на берези, перед будинком чудовий садочок. Це рокитник, навесні цвіте жовтим. Я принесла його з лісу, він прийнявся, а поглянь, яка гарна ялинка. 2 роки хворіла, а тепер вичухалась. Покручена плакуча верба росте тут таки при дерев'яній терасі. Уля ставить воду на чай, я залишаюсь сама. Її доньки ще не повернулись зі школи, чоловік поїхав до міста. Тиша, спека, а це ж ще тільки квітень. Дивлюсь на пустище за сіткою. Якби там поорати, загородити, теж був би гарний сад. Добре би ще посадити щось, таке ж покручене з того боку. Таку вербицю чи щось вигнуте, як в улі. Посередині можна б викопати озерце і наповнити водою, якби була вода, а немає. Уля має криницю. Яке ж тут, мабуть, страшне життя. Якби хтось любив бабратися в землі, то, може, зробив би щось гарне. Я – ні. Я не відрізняю сосну від ялини. Ледве впізнаю голуба за туркотінням і горобця за цвірінканням. А тут над нами щось квилить, світить сонце, чимось пахне і щось співає. Чесно кажучи, тут приємно, як на канікулах. Повертається Уля з чаєм, під ногами в неї плутається кіт Яцик. Яцик великий, смугастий, милий. Я не люблю котів, але тут, в селі, я могла б мати кота. Тося зраділа б, вона любить котів. Уля ставить чай на столику під дубом. Але синички дзвенять. Ну, то ще, крім голубів і горобців, я відрізнятиму синиць. Пахне і повітря інакше. Може, частіше приїжджатиму до Улі. Уля приносить покривало. Лягаємо на траву, над нами небо. Я могла б отак, дивлячись на хмари, провести життя. Але ці бджоли і оси, різні крилаті, небезпечні для життя створіння, що вже прокинулися після зими. Це добре на канікулах, але не щодня. Потім ідемо розмовляти про землю, про всяк випадок. І нехай Уля не думає, що я не ціную того, що вона для мене робить. Перед хвірткою власників Уля мене затримує. Бо, знаєш, каже вона, на час будови електрику можеш потягнути від нас. І воду. Кшись довідувався, тут взагалі мають робити водогін ще цього року, у вересні. Якби ти купила готовий проєкт, то поруч є бригада гуралів. Вони закінчують будинок і могли б відразу ж почати. Кшись, її чоловік, відрізняється від мого тим, що, по-перше, він не екс, а, по-друге, добрий і кохає Улю. Статистично вона не мала великих шансів, але так їй випало. Пустище міниться всіма кольорами. Сонце хилиться на захід, трава, підсвічена золотом, легко хвилюється на вітрі. Ну, справді це виглядає чудово, але не для мене. Я все одно цього не куплю. До хвіртки підходить власниця. Я вчора сказала пані Улі, що 10 000, але це надто дешево. Так що вже не актуально, перепрошую. Мені робиться млосно, сіро. Як це не актуально?
між вчора і сьогодні настільки подорожчало? Це неможливо. Але ж я мушу це мати. Це єдиний шанс вирватися із міста. Адже школа так недалеко, покупки можна привезти трамваєм, не можна робити з людей дурнів. Я мушу почати нове життя. А скільки ви хочете? Про це я мушу порадитися з донькою. Єдиний Боже, я випадково віднайшла своє місце на землі, і воно має бути не для мене. Та ніколи в житті я буду боротись, не дозволю відібрати в мене мою землю. Адже я вже знаю навіть, де буде те кляте озерце. Уля відпроваджує мене на станцію. Підбори грузнуть у піску, дивовижно м'якому, теплому піску. Обминаю ямку перед колією. Рейки блищать на червонястому сонці. Перед Варшавою бачу праворуч веселку. Це знак, що можна почати нове життя і взагалі. О, я не здамся. Приїхала до квартири, яку маю звільнити протягом місяця. Борис мав би там втіху. Тося мала б кота. Кажу Тосі, чи не переїхати нам кудись далеко? Я ходила б до редакції двічі на тиждень, все одно переважно працюю вдома. Тося запитує, чи могла б вона мати кота. Коли я кажу їй, що це поруч із Улею, вона хоче негайно туди їхати, щоб побачитися з її доньками, яких добре знає. На щастя, пів на десяту, тому не їдемо. Я дозволяю Борисові спати в ліжку. Він спить, я заснути не можу. Завтра обов'язково мушу поїхати до Улі. Тільки б золотозуба Йоля не перемогла мене. Якраз подзвонила моя мама і запитала, коли я збираюся взятись за себе, бо їй здається, що далі так існувати не можна. Під існуванням моя мама має на увазі життя без постійної посади, без постійного чоловіка, без постійної ваги, вже не кажучи про пізнє вкладання в ліжко. І що я збираюся із собою робити? Я їй не розповіла. Навіщо їй не спати? Вклалась об 11, зрештою навіть моя мама часом може мати рацію. О пів на 12 задзвонив мій батько і запитав, чому я ще не сплю о цій порі. Розбурхана з першого сну, я не могла заснути. О першій почав пищати собака. Я одягнулась і пішла його випісяти. Якби в мене був садочок, я пустила б його в садочок. Потім зробила собі чай, потім закурила, потім з'їла смачнючу булочку з паштетом із гусячої печінки. Далі не могла заснути, закурила, після їжі я курю. Зробила другий чай, потім почистила зуби, потім читала, попри те, що читання безсумнівно мені шкодить. Потім намагалась заснути, мови не було. О 3:30 я зламалась і взяла пів таблетки снодійного. О 9:00 подзвонила моя мама. «Ти ще спиш о цій порі?» Не знаю, чому вони розчулились. Там у селі немає телефонів. І дуже добре. Житиму у згоді з природою. Тося абсолютно за. Вже шукає маленького котика. Власниця пустища підняла ціну на 5000. «Згідна!» – крикнула я. «Ну, то я ще порозмовляю із сином», – сказала вона. Боже, скільком самотнім покинутим жінкам, згідно зі статистикою, ти дозволяєш будувати власний гарненький будиночок, в якому завжди буде тепло. Чи можеш розташувати мене в цій шерензі так, щоб цього разу знову випало на мене, так, як ти це зробив у справі покидання мене моїм ексом? Адже врешті-решт
Я таки заслужила дещо за те, що Йоля ніколи в житті не мала віспи. Говорячи принципово, я не знаю, скільки разів людина, тобто жінка, може починати життя спочатку. Особисто в мене це перетворилося на шкідливу звичку. Я роблю це безперервно. Не знаю, чому випало саме мені, і не довідаюсь ніколи. Вочевидь, я щось роблю погано, бо нормальні люди живуть нормально. Їх не покидають, їхні чоловіки не роблять собі на старість дитину з якимись чужими жінками, їхні покинуті дружини не повинні з'їжджати і шукати на землі своє місце, їхні доньки не мусять змінювати школу і переживати стрес, а ті жінки не гладшають. Ті жінки не купують шмат землі, а я матиму власний будинок, навіть ціною власного трупа. Мені привезли листи з редакції. 40. Я увімкнула комп'ютер, зробила чай, вимкнула телефон. Мушу жити нормально. За 3 дні ми повинні з'їхати. Юлик, колега з редакції, їде геть, може залишити мені ключі на 3 місяці. Тося у нареченого Золотозубої. Насправді я мала б радіти, що в неї з батьком добрі стосунки, а мене шлях трафляє. Я повинна домовитися з нареченим Золотозубою, щоб дозволив мені перевезти меблі пізніше. 40 листів. Приступаю до роботи. Перший лист трагічний. Це так навмисне. Дорога редакція, не знаю, що робити, я довідалась, що мій чоловік має іншу. Діти її знають, вони разом ходять у кіно, вже 2 роки разом їздять у відпустку. Моє життя лежить у руїнах. Як його втримати? Він моє все. Діти кажуть, щоб я не впадала в істерику, віддалились від мене. Я цілими днями плачу і прошу, щоб він не покидав мене з огляду на всі наші спільні роки. Чоловік принижує мене на кожному кроці, хоча знає, що я кохаю його більше за життя. Що робити? Що робити? Ти дурна бабо. Вбити. Пустити його з торбами, нехай забирається до тієї хвойди, а ти почни нове життя. Що ти вчепилася до нього, як кріп'ях до псячого хвоста? Треба мати, бодай, крихту почуття власної гідності, ідіотко. Дорога пані, я розумію складність ситуації, в якій ви перебуваєте. На жаль, не можу взяти на себе відповідальність за ваші стосунки і за ваше рішення, хоч би яким воно було. А шкода, я б тобі написала, що тебе поставить на ноги. Слід поміркувати, що так міцно тримає вас біля нього, якщо чоловік роками принижує вас. Чи справді це кохання? Хочете чекати? Чекайте, будь ласка. Але життя може проминути в чеканні, а ви безсумнівно заслуговуєте на пошану та справжнє кохання. Подумайте, чи варто жити з людиною, яка компрометує вас в очах дітей, яка не зважає на ваші почуття. Ненавиджу мужиків. Дорога редакція, у мене ластовиння, мабуть, я накладу на себе руки. Жінко, в мене теж. Я не накладу. Змащуй кислим молоком і прикладаю гірки. Купи крем від ластовиння у жадібних до грошей фармацевтичних підприємств. Краще ластовиння, ніж сліди від віспи. Краще ластовиння, ніж бути покинутою. Дорога Басю, найкращим засобом від ластовиння є прикладання до шкіри огірків. О, тепер приємний лист, будь ласка, таке я люблю, писав на комп'ютері мужик і на блакитному папері, інфантильний якийсь. Дорога редакція,
Дружина повідомила мені, що віддавна нещаслива зі мною, а точніше, що ніколи щасливою не була. У неї роман з колегою по роботі, з яким вона почуває себе справжньою жінкою. Я не можу з цим упоратися, не розумію, як до цього могло дійти. Я завжди дуже кохав її. Не розумієш, голубе? Так тобі й треба. Нарешті якась закута в шовіністичні кайдани жінка визволяється, а ти не розумієш? Я тобі поясню. Шановний пане, із сумом прочитала вашого листа. І хоча в цілому ситуація викликає моє глибоке співчуття, ти хотів бути першим, але твоя дружина виявилася мудрішою, все ж не можу позбутися враження, що ваша роль у цій справі також чимала. На загал жінка не кидається в обійми до іншого, якщо чоловік задовольняє її базові потреби – бути коханою, важливою та шанованою. Скидається на те, що вашим стосункам не вистачало інтимності та довіри. Зв'язки, які вас поєднували, були недостатньо міцними. Людина, яка кохає, здатна багато вибачити і боротися за своє кохання. Якщо дружина щаслива з іншим чоловіком, вона однозначно знайшла там щось, чого ви не могли або не хотіли їй дати. Я розумію, що ви почуваєтеся зрадженим. Та це не доказ вашого кохання, радше свідчення егоїзму і враженої чоловічої гордості. Зі свого боку, сумлінно зважте, чи насправді усе ви вклали у ваші стосунки з дружиною. Я особисто сумніваюсь. Я сама жінка і знаю, що кохання чоловіка, якщо воно справжнє, здатне чинити дива. Кохана жінка ніколи й не гляне на іншого мужчину. Якщо ви справді кохаєте свою дружину, ваші терплячість та розуміння будуть винагороджені. Чекай на неї до святого ніколи. Бажаю вам, щоб у наступному шлюбі ви навчились більше давати, і тоді вас не спіткає розчарування з повагою. Якщо має бути щиро, будь ласка. Я дуже люблю дружину блакитно-паперового чоловічка. Принаймні одна з нас не піддалася тим телепням. Я теж не піддамся. Матиму свій власний будинок, і куритиму собі в ліжку, і пускатиму собаку на ковдру, і їстиму в неділю сніданок, читаючи в ліжку книжки, буду читати і кришити крихтами від смачнючих булочок. Паніка. Я взагалі не спакована. Не знаю, з чого починати. Мені залишилося ще 49 годин до приїзду машини, яка має перевезти нас до Юликової квартири. Потім я буду міркувати про те, що ж далі. Приїхала Уля. Я якраз сиділа на підлозі, намагаючись скласти коробки. Поруч лежали книжки, близько 800, а також светри, а ще блузки. Постіль, одяг тосі, горнятка з мого, так, дошлюбного комплекту, срібна цукерниця від моєї двоюрідної сестри, лозові кошечки, які я пристрасно колекціонувала, кожен інакший, дрібнички, підсвічники, свічки. Я зробила собі чай без лимона, зате із заваркою, так, як люблю, щоб почитати щоденник. З років ранньої молодості. Він упав з найвищої полиці шафи, коли я намагалася зняти светри. Перед цим я заховала його від Тосі, 4 роки тому, після ремонту. Борис на звук дзвінка зірвався, розлив чай на невідомо навіщо відкритий словник міфів і погнав до дверей. Ненавиджу собак. Заварка мальовничо розпливлася по статті «Ахіллесова п'ята» і зупинилася на енциклопедії. Спершу я трохи скипіла, а потім дбайливо склала обидві книжки разом із чаїнками і щосили притисла англійсько-польським словником, щоб чаїнки добре пристали. У принципі, не видно, що вони всередині.
От він здивується, обидві книжки належать тому Йолинову. Хороший песик. Уля увійшла і трохи зблідла. А потім незворушно сказала: «О, я бачу, ти вже закінчуєш». «Нічого я не закінчувала. Я ще навіть не почала взагалі». Але Уля взяла коробку, склала її за 15 секунд і запитала, з чого починаємо. Тому я не заважала їй, читала вголос щоденник, і нам було дуже весело. За 6 годин я була спакована. Увечері за нею приїхав чоловік. За мною вже ніколи не приїде чоловік. І ми перевезли комп'ютер. Потім вони відвезли мене назад до тих залишків мого дому. Мене чоловік більше ніколи не відвезе додому. Я зробила якусь убогу вечерю, більше ніколи не робитиму вечерю в цьому домі. Потім відкрила віскі, яке ідіотка я привезла йому на день народження. Воно було сховане у взуттєвій шафці, і ми випили півпляшки. Я вже ніколи не привозитиму віскі чоловікові, бо в мене немає чоловіка. Я самотня покинута жінка. О 3 я лягла біля словника грецьких міфів та Борисика, мого любого песика, який завжди любив мене і точно ніколи не покине, моя дорогенька дворняжка. А всі вони, себто Йоля і той її тип, підхоплять віспу і розтовстіють. І над ними теж трохи хитатиметься стеля, аж поки не впаде. І в них будуть великі золоті зуби і збитки. Брак мозку і старечі в угрі, і вони не матимуть дорогесенького хорошого песика, бо він мій, мій і тільки мій. О, матінко, як мені хочеться пити. Не знаю, хто допив віскі, бо Борисові пити не хочеться. Я потайки за ним спостерігала. Та жінка з моєї землі хоче 20 000. Екс дав мені у нотаріуса гроші. Я підписала все, що він хотів. Я була прекрасно вдягнута, бо Рената позичила мені спідницю, щоб його заткало. Гарна і розкішна. За нові колготки я заплатила 44 злотих, сірі, французькі. За новий лак для нігтів 75. Манікюр та макіяж коштували 70 злотих. Ексик не сказав нічого, але я бачила, як він весь час до мене приглядався. В житті так на мене не дивився. Хоча й не виглядав, ніби його заткало. Нехай жалкує. Запитав, чи не підвести мене кудись. Я ввічливо подякувала, нехай ту свою возить. Нехай знає, яка я класна. Зрештою, це 20 хвилин автобусом. До квартири Юлика я тряслася 1.5 години, бо на Лазєнковській перевернувся тір. На вулиці на мене дивилися люди. Я виглядала приголомшливо. Зовсім не треба бути аноректичною Йолею, щоб привертати увагу чоловіків. А в автобусі якийсь мужик просто не міг відірвати від мене очей. Мене ще багато на що вистачить. У мене все попереду. Я тепер завжди буду елегантною жінкою. Борис привітав мене так, наче рік не бачив. Він подер мої колготки за 44 злотих і зачепив пазурами спідницю Ренати. Діра, ясень пень. Я забігла до ванної і хляпнула лаком в очко на колготках. Здається, так роблять. У мене є про це в комп'ютері, у базі даних, як дати собі раду з різними неприємностями в домашніх умовах. Лак чорти забрали, потік аж на підлогу, ні колготок, ні лаку. Що за дурниці в тому комп'ютері? А тоді я, на жаль, поглянула в дзеркало. Одне око я і справді мала чудове, велике, блискуче. Зелені тіні чудово підкреслювали райдушку. На жаль, у мене ще було друге око.
Виглядало так, ніби мені хтось завалив. Зелені тіні внизу, туш під оком. Боже, чому ти мені це зробив? Чому я не циклоп? А вже ж, коли я вийшла від візажистки, щось потрапило мені до ока. Я точно всадила туди руку. Чому я не пам'ятала, що я елегантна жінка? Ненавиджу бути елегантною жінкою. Присягаю, ніколи більше не буду фарбуватись. Помивши очі милом з домішками крему, я нічого не бачу. Щипає, болить, але ж я мушу працювати. Виглядаю як кролик, тільки маю ще чорне облямування. Не змивається. Ненавиджу бути кроликом. Вмикаю комп'ютер. Дорога редакція, в вашій газеті я прочитала, що існує водостійка туш. Чи могли б ви порадити мені таку туш, бо я їду на канікули і хочу бути привабливою? Моя була водостійка. Користуйся моєю. Наче спеціально зроблена для купання в озері. Можеш нафарбуватися раз перед виїздом і вистачить на 2 тижні. Тільки не намагайся змивати. Дорога Елю, дякую за довіру, якою ти обдарувала нашу редакцію. 20 тисяч. 20 тисяч. Я землевласниця. Я маю власну землю. Маю проект. Маю гуралів. Все це за рекордний час. За останніх 3 тижні. Архітектор, геодезист, райвиконком, знову архітектор, план, кадастрова книга, знову геодезист, дозвіл, документ про припинення розгляду справи про вилучення із сільськогосподарського обігу угідь розташованих з висновком, що розгляд справи є безпредметним, оскільки ділянка, тобто моя земля, розташована на ґрунтах мінерального походження і немає необхідності отримання дозволу на вилучення ґрунтів із сільськогосподарського обігу та нарахування у зв'язку з вищесказаним грошових зборів. О, дуже прошу. Цікаво, що сказали б мої батьки, якби знали, що тут уже копають яму під фундамент. Але я їм не скажу. Вони запанікують, а з мене досить і того, що я сама в паніці. Сказала лише Агнішці, котра так само, як я, немало бачила в житті. Це моя двоюрідна сестра. Прикметна тим, що не поміщається в статистиці, а заразом, на противагу мені, реалізовує свою життєву мету. Після мого шлюбу, коли за десертом моя свекруха сказала, що настав час на дитятко, Агнішка повідомила, що вийде заміж лише за сирітку. А коли наша спільна знайома відразу ж після одруження розлучилась, Агнішка сказала, що знайде собі розлученого мужика, досвідченого, без дурниць у голові. Гжегош, її чоловік, був розлученим напівсиротою. Дуже мила людина. Відсидів своє під час воєнного стану, бо друкував Мілоше. Тому тепер, коли немає вже припливу адреналіну, пропонує всім розслабитись. Гжесік також мав у житті кілька складних моментів. Перший, коли їх накрили з усім 3000-м накладом Бора Комаровського під час воєнного стану. Вони думали, що конспіруються, а соціалістична влада чекала, поки вони закінчать друкувати. Тоді один дуже милий дебешник поплескав Гжесіка по плечі і пошепки сказав: «Не сумуйте, воно не пропаде. Наші знайомі, наче голодні пси до таких дурниць». І тоді Гжесік посидів рік, але каже, що було приємно, бо потім він ніколи в житті більше не знайомився зі стількома цікавими людьми. Сьогодні він знайомий із половиною уряду. «Я живу в країні, де з членами уряду знайомляться у в'язниці. Цікаво, чи це й надалі буде чинним? Таке правило». Другий складний момент для Гжесіка –
народження їхньої дитини. Агнєшка в лікарні, а Гжесік відчув післяпологовий біль і мусив випити з тещою весь коньяк, щоб попустило. До сьогодні коньяку не перетравлює. Хворів страшно. Дитина народилася тверезою, хоча зараз поводиться як п'яна. Моя крихітка племінниця радить батькові розслабитися. Тож я сказала Агнєшці та Гжиськові, що в мене вже заливають фундамент. Агнєшка поглянула на мене з болем. Вражений Гжесік забув сказати, щоб я розслабилась. Вони, мабуть, були приголомшені. Вважають мене вар'яткою. Лише Уля вірить, що мені все вдасться. У дітей свої переваги. У дітей свої переваги. Але така дитина, як моя донька Тося, людина досить небезпечна. Ще малою дівчинкою вона вміла одним вишуканим реченням скомпрометувати мої виховні методи, настукавши моїм батькам про те, що діється вдома. Пам'ятаю, як колись до мене забігла подруга. Тося чимненько сиділа на килимі, гралась конструктором Лего. Моя подруга ще не мала дітей і не знала, що у ті рідкісні хвилини, коли дитина чемненько грається, їй не можна заважати. Тож вона завадила, встромила голову в двері і сказала: «Ку-ку, баба сипле муку, дід наївся котлет». Тут я щосили гепнула її в бік, бо вже уявила собі, як на дні народження свекра Тося перед численними гостями розповідає, як тітка навчила її, що дід наївся котлет і пішов в туалет. О, які у них були б міни! Подруга тихенько закінчила віршик, а Тося, вдячно звівши голівку, сріблясто розсміялася і запитала: «Куди пішов дід?» «Я не почула, тітко, куди пішов дід?» Чимало часу зайняло роз'яснювання Тосі, що тітка вже не пам'ятає, куди пішов дід. Але коли тітонька прощалась, Тося вбігла до передпокою, махнула деталькою Лего, я до сьогодні пам'ятаю, що то був пірат, і тріумфально вигукнула: «Я знаю, тітко, знаю, ку-ку, ку-ку, баба сипле муку, дід наївся каші, пішов до параші».